Наразі йде процес формування нового тарифу для КП «Водгео» на послугу з водопостачання та водовідведення. Саме підприємство називається тарифом виживання, а споживачі послуг – непосильним фінансовим тягарем. Тож, щоб зважити всі складові, в чергове зібралась тарифна комісія. Ініціатива міського голови було надано завдання КП «Водгео» та управління житлово-комунального господарства стосовно віднайти шляхи зменшення поданого тарифу. Єдиною складовою зазначалося ще на минулому засіданні тарифної комісії, яку можна скоригувати в тарифі, це відсоток від прибутку підприємства, який воно може використовувати на розвиток. А найбільш вагомою складовою все ж є ціна за електроенергію. За рахунок цих цифр і намагались знайти можливість хоч трохи зменшити вартість послуги. На сьогоднішній день нам КП «Водгео» подало тариф зі всіми зауваженнями виправленими. Ми поміняли в діючому, той, що був розрахунок в тарифі, електроенергія взята ціна 5,15 з порівняною ціною 7,114 і там на 0,4% змінила заробітна плата в зв'язку з коефіцієнтами, які ви поміняли, які були заложені по штатному розкладу. І прибуток 2% на обігові кошти був. В зв'язку з цим при перерахунку у нас тариф, який був попередній розрахований, складав на централізоване водопостачання 45 гривень 13 копійок за метр кубічний і для встановлення вузлів комерційного обліку. Так, це багатоквартирні будинки з ПДВ, да? 45 гривень. Без встановлення вузлів комерційного обліку 39 гривень 4 копійки і на централізоване водовідведення 36 гривень 21 копійка. В сумі складав тариф на 81 гривня 34 копійки. Наразі перерахунку тарифу, замінивши відсоток прибутку і ціну на електроенергію, яка взята була по договору, який, я так розумію, по торгам відбувався, ціна стояла, то у нас вийшовся тариф за встановлення вузлів комерційного обліку для споживачів багатоквартирних будинків 34 гривні 47 копійок з ПДВ, без встановлення вузлів комерційного обліку 32 гривні 40 копійок з ПДВ, централізоване водовідведення 33 гривні 42 копійки. І в сумі виходить централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, тариф 67 гривень 88 копійок з ПДВ. Також у нас трохи змінилась плата за абонентське обслуговування в зв'язку з тим, що на протязі 2022 року буде зменшуватися прожитковий мінімум. Була взята середня цифра прожиткового мінімуму, там змінюється з 1 липня і взята була цифра усрідньона. Тому плата за абонентське обслуговування вузлів комерційного обліку по водопостачанню складає 11 гривень 40 копійок, без обслуговування вузлів комерційного обліку по водопостачанню 8 гривень 25 копійок. І по водовідведенню 8 гривень 25 копійок – це все з ПДВ в місяць на одного абонента для всіх груп споживачів, які отримують послугу централізоване водовідведення та водопостачання. Також було прийнято рішення про часткове фінансування закупівлі побудинкових лічильників за рахунок міського бюджету. Це теж трохи зменшує тариф. Інвестиційну програму на закупівлю вузлів комерційного обліку ми зменшили вдвічі. Половина підприємства за власні кошти покупає, половина – за міський бюджет. По рентабельності можлива гранична норма – це 4%, вона зменшена до 2%. Ремонти, які були теж включені в тариф, запропоновані 81,75, на нуль зведені. Тобто нема жодного ремонту, не закладено сюди. У членів тарифної комісії були зауваження, що не закладати кошти на заміну мереж – це зв'язати руки підприємству. Хоча й розуміють, що для споживачів будь-яке збільшення тарифу обтяжливе. Та все ж цей процес повинен іти паралельно із покращенням послуги і модернізацією підприємства. Завтра люди в скриньках отримають нові розрахунки, так, підвищення за воду. Ви, як керівники підприємства, і влада, відповідно, вся в цілому, повинна що сказати людям, що ціна підвищена, але взамін ви отримуєте кращу якість води, постійне постачання, постійне, безперебійне, так? Зроблено. Ми це повинні людям говорити, що вони задають питання, що вони зробили для покращення
надання цієї послуги, і в тому числі якості води самої, так, взамін на підвищення тарифу. Це логічне питання, так, якщо піднімається будь-який тариф, це є така загальнодержавна позиція. Якщо тариф підвищується, ми повинні взамін запропонувати людям якість тарифу кращу, вірніше, послуги. Наприклад, під Качками дадуть можливість цілодобові всі райони Сміли, щоб була подача води. Це плюс. Звичайно, трохи збільшиться електроенергія, бо це, наприклад, нічний час в основному буде, але збільшиться реалізація фактично. Ми вже зробили на годину, продовжили були з 11, з 23 до 24 години, і в нас фактично, затрати, ті, що на електроенергію, вони окупилися. Тобто люди після 11-ї водою користуються. А коли вони будуть користуватися і не будуть думати, що вони прийшли додому і води немає, їхати поспішати, щоб там, я вбачаюсь, покупатися чи ще щось, вода буде постійно. Звичайно, у нас проблеми йдуть із мережами. Якості зменшення споживання електричної енергії – це якомога швидше. Я вам на це акцентував увагу. Провести, зареєструвати другий транспортний засіб, провести всі відповідні процедури, здати поки що в оренду, тому що немає іншого на шляху, і терміново зайнятися мережами, особливо на першому підйомі. Ми всі бачили, в якому вони стані, ті мережі, коли вони останній раз чистились, а вони взагалі не чистились, можна сказати, частково там десь чистились. Якщо буде проведено, я розумію, що протяжність ваших мереж дуже велика, і це не один рік роботи, всі це розуміють прекрасно. Але якщо буде мережа водопостачання і водовідведення промита, це відповідне зменшення теж споживання електричної енергії. Тому наше підприємство водопостачання повністю забезпечено обладнанням, яке дозволяє роботи по прочищенню мереж водопостачання та мереж водовідведення. Повністю забезпечено. Не треба наймати техніку сторонню, сторонні організації і платити кошти. Тобто воно вже в змозі це робити своїми силами. Крім того, запевняє керівництво підприємства, за останній рік здійснили і інші кроки, щоб вивести роботу ВОДГЕО на якісно інший рівень. Основним напрямком Ігор Петрович, Анатолій Васильович, на наступний рік, на цей рік, який є вже, все у вас є в першу чергу, це зменшення споживання електричної енергії. По інформації, яка в мене є, то у вас в порівняно з 2020 роком зменшення споживання електричної енергії становить близько 260 тисяч кіловат. 256, за цілий рік. Наразі, якщо ми поставимо під Качки, ті, що купені були за рахунок ПСО, буде йти доля зменшення електроенергії на споживання. Там доля була невелика, тому що складова електроенергії на підкачках, вона в загальній, в загальному об'ємі невелика її доля. Плюс, якщо взяти, порівняти, яка це літра води. Літра води, виходить, це 1000 літр води коштує 67 гривень. 1000 літр. Тобто 1 літра 6,5 копійок. Для нас це оптимальний варіант. Ми заклали 2% рентабельності, ми забрали на ремонти, брали повністю все. І ми плануємо за ці 2% робити зазор, наприклад, люфт на підняття, наприклад, електроенергії, як варіанти. Наскільки нам вистачить. Плюс за рахунок цих 2% ми ж плануємо також робити якісь, за власний рахунок, робити якісь ремонти поточні, в тому числі там основні засоби і так далі, тобто відремонтовувати там, бо це в нас постійно вже мережі старі, нам потрібно щось робити. Да, ми за цей рік продвинулися дуже сильно, у нас є на сьогоднішній день матеріальна база достатня для того, щоб надавати повноцінну послугу. Я хочу додати, що за результатами другого кварталу минулого року ми спрацювали на 974 тисячі валового прибутку. За результатами третього кварталу ми спрацювали 1 мільйон 261 тисячу валового прибутку. Це вперше за 10 років. Ми відремонтували мережі, в тому числі у центрі міста, 150 метрів за власні кошти. Ми відновили 4 свердловини, вони практично нові. Достатньо води для того, щоб забезпечити водопостачанням влітку без всяких перебоїв. Абсолютно. Досягнень дуже багато, тому збільшення тарифу дасть нам можливість функціонувати нормально. Серед найбільших нарікань споживачів є втрати води на підприємстві. Та в цьому напрямку, запевняють, на ВОДГЕО не сидять склавши руки. Перше, що було зроблено на підприємстві,
Це створений відділ безпеки з колишніх працівників міліції, які щомісяця виявляють незаконні підключення до водопостачання та водовідведення. Знаєте, коли в квітні у нас шквал був таких незаконних підключень, в травні, в червні, в липні, в серпні, розумієте, щомісяця відділ безпеки переносить підприємству, просто, як то кажуть, з неба 150-200 тисяч штрафів за незаконні підключення. Це збитки. Ми перший водоканал в Україні, у якого є відділ безпеки. Ми перші в Україні, хто порушили кримінальне провадження за крадіжку води. Тому по всіх випадках, які виявляє відділ безпеки, порушуються кримінальні провадження. В результаті тривалого обговорення члени тарифної комісії цього разу на своєму засіданні поданий КП «Водгео Тариф» погодили у такому розмірі. Вноситься пропозиція. Послуга централізована водопостачання з вузлами комерційного обліку – 34 гривні 47 копійок. Централізоване водовідведення – 33 гривні 42 копійки. Разом 67 гривень 89 копійок. Запропонований КП «Водгео» був 81,34, першочергово запропонований. Послуга централізованого водопостачання без вузлів комерційного обліку – це приватний сектор – 32 гривні 40 копійок. Централізоване водовідведення – 33 гривні 42 копійки. Разом 65 гривень 82 копійки. Запропонований був першочергово 75 гривень 25 копійок. Тепер дані тарифи на водопостачання і водовідведення мають ще розглянути на засіданні виконавчого комітету та винести остаточне рішення щодо вартості цих послуг.